Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, маємо гарний час для того, щоб прославити Господа, для того, щоб освіжити в пам'яті Слово, яке ми знаємо, але щось сьогодні Господь для нас приготував. Я так віру завжди повторяю, ви знаєте, що Господь накриває стіл всякої їжі для нашої безсмертної душі. І від нас залежить, чи ми з цього місця підемо, ви знаєте, нагодовані, ситі, чи ми з цього місця підемо, ну так, з легким відчуттям голоду або голодь. Тому хай нас Бог благословить. Ви знаєте, я буду читати, ділитися місцем Слова Божого. Відоме нам записано 21 розділ Євангелія від Івана і з першого вірша і вниз така подія. Після того Ісус з'явився знов учням своїм біля моря Тиверіяцького. А з'явився так. Були разом Симон Петро, Фома, званий Близнюком, Нафанаїл з Кани Галілейської, обидва сини Завидеєві і двоє інших з учнів його. І Симон Петро говорить їм: «Іду ловити рибу». Вони кажуть йому: «Ми також підемо з тобою». І вони пішли і увійшли в човен, і в ту ніч не зловили нічого. А як настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не пізнали, що то Ісус. Ісус запитав їх: «Діти, чи є у вас якась їжа?» Вони відповіли йому: «Нема». Він сказав їм: «Закиньте сіті праворуч човна і піймаєте». Вони закинули і вже не могли витягнути сіті через велику кількість риби. Тоді учень, котрого Ісус любив, говорить Петрові: «Це ж Господь». А коли Симон же Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одежу, бо був нагий, і кинувся у море, а інші учні припливли в човні, бо були недалеко від берега, ліктів зо 200, тягнучи сітку з рибою. А коли вийшовши на берег, то побачили розкладений вогонь, а на ньому рибу і хліб. Ісус сказав їм: «Принесіть рибу, яку ви тепер піймали». Симон Петро пішов і витягнув сітку на берег, повну великої риби, 153. І від такої кількості не прорвалася сітка. Ісус сказав їм: «Ідіть, снідайте». Та ніхто з учнів не смів спитати його: «Хто ти?» Бо знали, що це Господь. Слава Богу, до цього місця. Знаєте, відома нам подія – і щось так вона мені на серце лягла, маючи такий непростий час. Ви знаєте, сьогодні дуже багато християн, вони в своєму житті, ну, можна так сказати, зупинилися. В своєму християнському житті вони зупинилися. Перестали свій такий християнський хід за Ісусом Христом. Я не кажу, що, знаєте, залишили Господа. І щось ця історія, вона мені так нагадала подію, яка сталася в житті оцього Петра і учнів, апостолів, які були з Ісусом, ви знаєте, я так собі роздумував, немало, небагато, 3,5 роки. Ходячи за учителем, вони навчалися, вони бачили великі чудеса. І знаєте, що саме цікаво? Ну, для здорового чоловіка, я думаю, брати мене зрозуміють, 3,5 роки не мати нужди ні в чому. Ні в одежі, ні в обуві, ні в фінансах, ні в їжі, правда? 3,5 роки, комфортно, добре. Брати і сестри, а потім сталося щось, що Петро сказав: «Я не знаю його». І ви знаєте, ця подія відбулася в його житті, і він знав, що буде з Христом, правда? Він не стояв там на Голгофі, так як був Іван. Але вже після того, як Ісуса положили, ви знаєте, оцей гроб, Іван був з ними. Іван був з ними. І знаючи Ісуса Христа, слова, якими покликав він учнів, сказав, каже: «Я вас зроблю ловцями кого?» Людей. Не устояли. Так сталося в житті, ви знаєте, що Петро сказав: «Я його не знаю». Якщо інші розбіглися, то той конкретно сказав, що: «Я його не знаю».
Так буває часом в житті, брати і сестри. І в християн в житті так буває. Приходять випробування нашої віри, труднощі, і віруюча людина, вона каже, що вона не знає його, вона не знає законів його. Вона не знає слова його, вона не знає самого того, хто дав життя. Вона не знає того, хто вчора кормив, уздоровляв, являв великі чудеса, великі милості. І ви знаєте, все, що вмів робити оцей чоловік, Петро, він був професійний рибак. І так вони всі разом сиділи, ви знаєте, а їсти то хочеться, правда? Жити то далі якось треба. Життя не закінчилося, рухатися треба. І що він робить? І він береться за те, що він найкраще вміє робити. Він каже, я йду ловити рибу. Я йду ловити рибу. Я піду ловити рибу, і напевно я голодний не буду, правда? Але не так стається. Не так стається в їхньому житті, ви знаєте, слова Ісуса Христа, вони живі і діяльні. Якщо Він сказав, Петро, ти будеш проповідувати Слово Моє і приводити людей до мене, і я буду давати їм життя. Оце є ловець людей, ви знаєте, для Господа. Він проповідує Слово, життя, Євангеліє, царства, яке досягає серця людей, які не знають Бога. І вони отримують оцей дар вічного життя. Ти приводиш до Христа. А тут він береться за старе, ви знаєте. Непогане заняття, правда? Що ж поганого в тому, щоб ловити рибу, можна продати, виручити якісь кошти, щоб жила і сім'я, і для тебе, щоб було. Але ви знаєте, є один момент. Написано, що вони працювали цілу ніч. Люди професійні, які вміли це робити, і вони не впіймали нічого, брати і сестри. Локтів 200 від берега, це десь приблизно 100 метрів. Човен стоїть, вони, напевно, вже збирали сіті, полоскали їх, змотували. Нічого не впіймали. Ранок настає день. Сутінки, ви знаєте. І, я думаю, невесело всім було, правда? Тому що напрацювалися. А результату ніякого. І ви знаєте, і бачать стоїть на березі постать. Бачать стоїть на березі постать. І ніхто не впізнав його. Аж пізніше, коли почав говорити, і після цього полову риби Іван впізнав його. Мабуть, Іван, ви знаєте, якось серцем був він з Господом. Він і під Христом стояв, він і Марію не залишив. І жінки, ви знаєте, були з Іваном. Але відбувається таке велике чудо, я думаю, по якому пізнали учні, що то Господь. Відбулося щось знайоме, брати і сестри, що вони відчували 3,5 роки. Їм було добре. Ви знаєте, немає хліба. Хліб умножається, ламається, все є. Їсти є, ви знаєте, все необхідне є. Нічого не треба було робити фізично, тільки бути з Господом. І працювати з ним, помагати, можливо, виконувати, що він, людям служити. Таке служіння було, ви знаєте, і відбувається знайома річ. Я думаю, що вони духом своїм відчули, коли вони потягнули оці сіті в розумі, ви знаєте, розумом людина розуміє, що ну не може бути тут риби 100 метрів від берега, ну якась там, може, маленька буде, попадеться, ви знаєте. Але, каже, зробили по слову його. Послухали так, як він сказав, так, як він навчав, підкорилися волі його, і написано, не могли витягнути сіті через оцю велику масу риби. І сіті не проривалася. І ви знаєте, стається цікава річ. Ще до того, як Христос говорив з Петром, ми кажемо, що цей процес – коли він повернув того учня, правда, на його дорогу, щоб бути ловцем людей. Стається річ, коли Петро стає під послушання Господа знов. Після цього формального навернення, щоб Петра утвердити, стається певна річ. Написано, Ісус каже, принесіть рибу, яку ви впіймали. Якщо ви зауважили, відбувається цікава річ. Учні, скільки їх було, я перечитав. В човні
стількох разом не могли витягнути сітку. Стільки було риби. Написано тут, каже, Петро, Симон Петро пішов і витягнув сітку на берег. Один чоловік, по слову Ісуса Христа, бере цю велику ношу, та, велику вагу, і витягує сітку з рибою. 153 великих риби. Брати і сестри, ми не знаємо, яка та риба була, але написано великих. Навіть якщо риба по 5 кілограм, правда, ну це вже велика риба, то скільки то буде, яка то вага? Може одна людина підняти таку вагу? Не може. Але ви знаєте, віра в серці Петра і послух Господу, те, що сказав Господь, він іде, бере цю сітку і витягує на берег сам один, брати і сестри. Учні дивляться. Учні дивляться. І запитання стоїть. Перед тим стоїть запитання, чи є у вас якась пожива? Ви знаєте, так буває часто в нас. Ми розуміємо, що пожива наша – це слово живе Господа нашого Ісуса Христа, правда? Яким ми кормимося, яким ми підкріпляємося, яке нас, ви знаєте, воно наповнює, і кожен з нас стає носієм того слова, він як те джерело. Від надлишку починає виливати це слово іншим людям, щоб і вони увірували і спаслися. А тут питання стоїть, чи у вас є яка пожива? Чи в тебе є сьогодні те, що ти можеш дати людям? Бо в такому стані часто так буває віруюча людина, яка зупинилася, брати і сестри. Вона не відійшла. Вона не стала грішити. Вона зупинилася. Вона перестала харчуватися. Вона перестала бачити Господа в своєму житті. Вона не знає, що робити, особливо в такій ситуації, в якій зараз є в нас в країні. Багато християн, вони не знають, що робити, вони зупинилися. І дехто по своєму розумінню почав робити не те, що говорить Господь. І приходить Господь і каже, що в тебе є, що ти можеш дати. І в такому бідному, плачевному стані ми сьогодні можемо сказати, у мене нема нічого, Господь. Що я можу дати тій людині, яка потребує, нуждається? Ну, якщо вона би потребувала якусь одежину, правда, я би дав. Ми сьогодні не бідні люди. Слава Богу, маємо хліб на столі, фізичний хліб, ми могли би дати хліб, накормити голодного, але дати слово життя, чи ти маєш? Чи у вас є яка пожива? Немає, Господи. Ну то послухайте мене і будете мати. І так сталося. А в Ісуса завжди є, вони виходять, Господи, для чого ти нам казав закидати сітку, якщо в тебе є? Виходять, розложена риба, розложений хліб, горить огонь. Здавалося б, так просто можна було сказати, ходіть до мене, в мене є, правда? Але ні, ви попрацюйте. І коли ви послухаєте, виконаєте те, що сказав Господь, і у вас буде, і ви зможете дати іншим людям. Якщо у вас буде пожива. Не буду читати інше місце подібне. Ви знаєте, Ісус цілий день навчав народ. Багато людей. Багато людей. Приходить вже, знаєте, такий час сонечко сіло. Учні кажуть, Господи, відпусти народ. Бо цілий день вони з нами. Нехай підуть, якусь поживу куплять до міста. Що Ісус сказав? Їм ніде не треба йти. Ми знаємо, що це було чудо нагодування 5000 мужа по плоті. Але це є прообраз того, що учні повинні мати поживу духовну, щоб дати людям, які сьогодні знедолені і страждені. Ви знаєте, Ісус каже, ви дайте їм їсти. Брати і сестри, я можу чи ви дати, якщо в мене не буде? Не можу. Можливо, ми сьогодні, як той Петро, ви знаєте, я так заглянув в своє серце середину, я би хотів, щоб так кожен заглянув в своє серце. А що я можу дати сьогодні людині, яка бідна, яка без Христа, яка сьогодні дійсно в цьому житті заплуталася, яка впала в гріховному житті? Чи я можу дати? Чи я маю що дати, брати і сестри?
Можливо, ми сьогодні так гарно про Петра читаємо і учнів, а можливо, я так само, як той Петро. Якщо Господь мене спитає, ти дай їсти. В тебе повинно бути слово моє. Ти ходиш в служіння десятки років, можливо, вже. А може я розведу руками і скажу, Господи, в мене нема нічого. У мене немає нічого. То Господь каже, послухай, закинь сітку отуди і туди, і будеш мати. Ви знаєте, ми сьогодні на цьому місці, якщо ми не маємо, Господь каже, черпай, закидай сіть, буде сьогодні читатися. Прийдеш додому, відкривай, закидай сіть, і будеш мати. І якщо в твоєму житті буде порядок, пізніше навернення Петра ми знаємо, Господь сказав, пасе овець моїх. Він повертає Петра, утверждає, слово не сталося порожнім. Те, що він сказав, Петро, ти камінь. І я на ньому утверджу церкву свою. І перед тим ще казав, наверненням каже, коли ти покаєшся, утверди братів твоїх. Здавалося б, брати не відрікалися, правда, брати і сестри? Петро відрікся, як він може утвердити братів? А ви знаєте, Петро, він дійсно камінь. Він не пішов на манівці, правда? Він не почав грішити. Він почав займатися тим, що він думав, що він вміє. Але без Бога. І результату немає. Але коли ти з Богом робиш працю, вірену тобі, то в тебе завжди буде їжа. І коли Господь скаже, чи в тебе є яка їжа, ти скажеш, Господи, ось я. Я тут маю трошки, небагато хлібів, трошки риби. А Господь каже, дай сюди мені, в мої руки дай. І ви знаєте, чудо велике сталося. І назбирали 12 повних коробів або кошиків з того, що позосталося, маленького. Але в Божих руках те, що в тебе є невелике, під дією Духа Святого чудо велике стається. Нагодовані 5 тисяч, іншими словами можна сказати, брати і сестри, спасенні 5 тисяч перед Господом стоять. Нагодовані. Бо ти мав небагато, але ти мав. Ти не сказав, Господи, я не маю. В Бога завжди маленьке стає великим. Хай нас, брати Бог, благословить і сестри. Хай нас Господь дасть такий стан, щоб ми були мудрими, буде читатися слово. І ви знаєте, якась свіжа думка, якесь відкриття в слові, яке брат получив. Сьогодні співається псалом, ви знаєте, я недавно чув таке свідоцтво. Людина покаялася, увірувала не через проповідь. Хор співав, і такі слова гарні, вони торкнулися серця людини, і людина покаялася, вона зрозуміла, хто Господь, а хто вона. Сьогодні, можливо, вірш буде, можливо, свідоцтво буде. Ми не знаємо, як Господь поведе це служіння, але хай Бог нас рясно благословить. Хотілося б, щоб наші серця, вони були відкриті перед Господом. І сьогодні, щоб диявол, він не обкрадав. Тому що, ви знаєте, ми говоримо, ми прийшли в Дім Божий. Да, Дім Божий. Але ми всі прийшли звідки? Зі світу, правда? Ми в світі живемо. Серед невіруючих людей. І ви знаєте, хто як прийшов? Я чого кажу, щоб диявол не обкрадав? Ми не знаємо, хто як прийшов. Але будьмо уважні, як ми слухаємо, щоб те слово, яке сьогодні читається, воно досягнуло нашого серця, нашого духовного серця, нашого центру життя нашого. І щоб воно там залишилося, щоб я тим словом жив, користувався. Це для мене. І коли воно почне умножатися, то тоді ви знаєте, я буду мати, що дати іншим. Хай нас Бог благословить, Богу нехай буде слава. Амінь. Преклоняємо наші коліна, молимося. Дорогий Господь,